21 січня 1803 року до козацької столиці Батурина було викликано особливого лікаря. Він мав надважливе завдання – підготувати до поховання тіло останнього гетьмана. Це було унікальне таїнство з обмеженим колом посвячених. З тіла забрали серце. Його було забальзамовано та заховано у спеціальну свинцеву скриню. Цю скриню ніколи не мали виймати з могили. Але давній закон порушили. Реліквія, що уособлювала величну добу гетьманів, зникла. Безцінний артефакт, який міг розповісти про цілу епоху, краще за будь-який підручник, залишився лише на пожовклій фотографії. Цей знімок – єдиний доказ злочину. У той самий час в Україні безслідно зникають інші речі, пов'язані з козацькими гетьманами. Символи їхньої влади та незалежності – булави, під якими козаки об'єднувалися в одну могутню силу. Хтось сховав національне надбання, перетворивши головних героїв нашої історії на абстрактні постаті з минулого. Сьогодні навіть президенти під час інавгурації тримають сувенірну булаву. Бо справжнього артефакту, який свідчив би про історичний шлях України, немає. Скриня із серцем останнього гетьмана – шанс повернути нашу історію. Вона може вивести на слід інших втрачених скарбів нації. Я вилітаю до Австрії. До людини, яка може знати відповідь, куди зникла реліквія. Мене звати Акім Галімов, я дослідник історії. Разом із моїм колегою Русланом Шаріповим ми розплутуємо таємниці минулого та розвінчуємо міфи, які впродовж століть насаджували українцям. Таємний відділ. Наша зброя – команда професійних науковців та унікальні технології, що відкривають світу нові відомості про Україну. Клас. Це розслідування про козаків. Тут жила, по суті, історія 17-18 століття. Кілька розбіжностей у загальновідомих фактах вивели нас на безпрецедентні результати. Козацьку історію було сфальшовано. Перш за все, це було масово. Нам було дозволено знати про це. І все. Люди, чиїми нащадками вважає себе більшість українців, мали інакше життя. Інакші оселі. Інакший одяг. Інакших друзів. Та інакших ворогів. Ми ж то були хорошо зашорені. Ми вирушаємо на пошук серця нації. В цих маєтках зберігалися ще й символи влади. Легендарних реліквій гетьманів, що відкриють правду про наше минуле. Пів тонни лише золотих і срібних предметів. Корони Богдана Хмельницького. Дивовижно. Вона повністю з золота. Чистого золота? Чистого золота. 78 брилянтів. Підказки було залишено у відомих книгах. Тобто там замінили одне слово, а тут уже цілі абзаци поставили. Ми відкриємо потаємні об'єкти, які історики вважали вигадкою. Ну що, може? Ну, подивимось, що там. Викриємо фальсифікацію артефактів, яка мала заплутати сліди. Ця булава не має ніякого стосунку до Богдана Хмельницького. Уперше в історії України ми розшифруємо давнє послання, над яким учені ламали голову впродовж останніх десятиліть. Тут ми чітко бачимо козак. Козак? Сліди національних скарбів вестимуть нас до Австрії, Польщі, Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Маю доступ до унікальних джерел. Хмельницький. Буде розкрито найбільшу таємницю історії, про що насправді йшлося в доленосній угоді Богдана Хмельницького та московського царя. Ця інформація за грифом зовсім таємна. Це змінить усе. Серце однієї людини може повернути історію цілої нації. О, Боже. Це просто фантастика, розумієте? Це зовсім не легенда. Тепер, да, тепер це не легенда. Центральна фігура нашого розслідування – Кирило Розумовський. На відміну від Європи, де історії правителів збережені в джерелах, архітектурі та пам'яті людей,
В Україні ім'я останнього гетьмана мало відоме. Більше знають його брата Олексія, який був чоловіком російської імператриці Єлизавети. Але і Кирило був неординарною особою. В 17-річному віці він став президентом Російської академії наук, а в 22 – українським гетьманом. У Відні мешкає його прямий нащадок – історик за фахом, граф Грегор Розумовський. Багатьом це може здатися смішним, бо я не розмовляю українською, але я почуваюся українцем. Я вихований на історії своєї родини та своїх пращурів. Я хочу показати вам кілька фотографій, про які ми говорили. Чи ви бачили їх коли-небудь? Ні. Це крипта вашого прапрапрадіда. Ці фото справді шокують. Навіть череп видно. Мені не просто дивитися на них. Це дуже особисте. Ви знаєте, де ця скриня може бути зараз? Ні, жодних здогадів. Отже, склеп відкрили без згоди родичів. Це була єдина зрозуміла причина ексгумації тіла гетьмана. Є багато секретів і чимало речей, овіяних таємницями. Скриня із серцем останнього гетьмана – не просто давній артефакт. До таких самих свинцевих сховків уміщували серця французьких та англійських королів на знак найвищої пошани. У Британії скриня із серцем короля Річарда – один із найцінніших національних скарбів. Українська реліквія для нас має таке саме значення. Ось чому так важливо дізнатися, куди вона зникла. Залишається чимало відкритих запитань, на які я маю відповісти. Грегор перевіряє сімейний архів, аби пересвідчитися, чи не пройшло щось повз його увагу раніше. І в одному з щоденників знаходить зачіпку, яка може допомогти знайти відповідь на запитання, хто міг забрати серце. Завдяки згадкам діда, якому переповідали всі історії у сім'ї, я дізнався, що Кирило Розумовський намагався знайти оригінал Переяславських статей. Він шукав оригінал Переяславської угоди? Так, а також реліквію Хмельницького, булаву. Навіщо Розумовський шукав символ влади засновника козацької держави та доленосний договір, який на три століття зробив Україну частиною Росії? До чого тут узагалі Богдан Хмельницький? І чи можуть ці факти бути пов'язаними зі зникненням серця? В Австрії ми отримали більше запитань, ніж відповідей. І починаємо нове розслідування. Грегор хоче розгадати сімейні таємниці та знайти скриню із серцем пращура. А наша команда піде слідами останнього гетьмана, щоб розшукати булаву Богдана Хмельницького та відновити стерту історію. Перший крок у розслідуванні Грегора – Батурин. Саме тут розміщена резиденція останнього гетьмана та склеп, звідки було вилучено скриню з його серцем. Біля церкви усипальниці історика зустрічає Наталія Реброва, директор заповідника «Гетьманська столиця». Доброго дня. Вітаю вас. Прошу. Це місце злочину. 1927 року до церкви зайшла група людей. Вони скинули надгробок, розбили дерев'яну підлогу та проникли до підземелля церкви. Навіщо зруйнували могилу? І хто саме це зробив? Ну, ми маємо протокол відкриття склепу, де описані всі ці події. Це документ літа 1927 року. Могилу останнього гетьмана відкрила спеціальна комісія. Зі склепу дістали особисті речі Розумовського, його срібний герб і те, що цікавило найбільше. Взято із гроба серце в металічному ящику Конотопським краєзнавчим музеєм.
Це був останній раз, коли ці речі бачили не на фотографіях. Наталія Риброва розповідає Грегору, що місцеві історики провели власне розслідування і з'ясували, що в Конотопському музеї серце ніколи не виставляли в експозиції. Його немає у фондах, реліквія там навіть ніколи не значилась. Куди й поділися всі ці речі? За документами Конотопського музею ми не можемо прослідкувати їх долю. Все скидається на те, що Конотопський музей був прикриттям для викрадення. І слід серця втрачено. У нас є сімейна легенда про те, що Кирило шукав і збирав речі, пов'язані з Богданом Хмельницьким. Чи була у склепі булава Хмельницького? Жоден із очевидців, а їх було немало, під час відкриття склепу вони не згадують про булаву. Сьогодні в Україні немає жодного відомого оригіналу іменних булав гетьманів. Нині в гетьманському палаці в Батурині є лише сучасна копія тієї булави, яку Розумовському подарувала російська імператриця. Якщо гетьман мав особистий коштовний клейнот, навіщо він шукав стару булаву Хмельницького? Ми зможемо відповісти на це запитання, якщо знайдемо старовинну реліквію. Але, по-перше, необхідно встановити, який вигляд вона мала. Допомогти в цьому може історик Максим Остапенко. Добрий день, Максим. Доброго дня. Прошу. Ми йдемо до Національного художнього музею. Ну, найкраще уявлення про цей унікальний предмет дають ті дві картини. І, власне, оцей портрет 18 століття і ікона, можливо, прижиттєва ікона часів Хмельницького. Це важливо. Зображення прижиттєве, отже, висока ймовірність, що булава мала саме такий вигляд. Схоже, що вона зроблена з золота. Це був цілий статок, і така булава, вона виготовлялася майстрами найвищого рівня, яких тоді було не так вже багато. Отже, вона була золота чи позолочена, інкрустована коштовним камінням і мала дерев'яну ручку з рідкісного червоного дерева. Це символ цілої держави, це символ усвідомлення себе як якоїсь потужної сили цілого народу. Ця булава відрізнялася від решти таких символів влади. Під нею Богдан Хмельницький об'єднав розрізнені групи козаків і вкоренив у їхніх головах ідею, якою вони на той час не могли навіть усвідомити. Ідею власної держави – України. Скажіть, будь ласка, де сьогодні може бути булава Богдана Хмельницького? З чого можна почати цей пошук? Ну, мені здається, що безумовно треба шукати в двох напрямках. І перший із них – це булава була перехована козаками десь в районі Суботова. Uh-huh. А інша, більш популярна версія, що вона була вивезена разом з іншими військовими трофеями вже під час руїни до Польщі. Тобто у нас є два напрямки – це Польща і Україна? Саме так. Руслан почав збирати інформацію про Богдана Хмельницького. Він дізнався, що роман про гетьмана хотів написати сам Микола Гоголь. Але за нез'ясованих обставин книгу так і не було дописано. Окрім першого розділу, решту тексту ніхто не бачив. У цій історії є цікава деталь. Певний час Гоголь працював у Петербурзі в таємній царській поліції. Це аналог сучасного ФСБ. Він мав доступ до історичних документів із грифом цілком таємно. І, можливо, знайшов у них щось справді важливе. Щоб дізнатися, що саме, ми приїхали в родинну резиденцію письменника. Руслана чекає Катерина Чернова, зберігач фондової колекції. Добрий день. День добрий. Знаєте, Микола Гоголь почав писати роман «Гетьман» і навіть написав декілька глав. А де продовження? Справа в тому, що роман не був закінчений. Паралельно з задумом писати такий великий роман, Микола вже активно працює над написанням історії України. Він вже навіть оприділив об'єм. Вона мала бути у 4 великих томах або у 6 маленьких. Я про це взагалі не знав, про те, що Гоголь писав історію, хотів написати історію України. Це нова інформація у нашому розслідуванні. Отже, Гоголь планував написати величезну працю з історії.
Гетьманська. Він говорить, я хочу написати історію нашої єдиної бідної України і сказати те про неї, що ніхто про це не говорить. Але і історія України не була завершена. Задум цей також не був втілений. Дуже дивно. Тобто він починає писати роман «Гетьман» і не закінчує, і починає писати, ви кажете, історію України, і він її не теж не закінчує. А чому? От я вам хочу показати, на прикладі повісті «Тарас Бульба», як ставились до Миколи там, в Росії. «Тарас Бульба» – один з найвідоміших творів про козаків. Упродовж років саме ця книга, починаючи зі школи, формувала образ козацтва. На жаль, ви читаєте сьогодні, і ваші батьки читають повість «Тарас Бульба» вже підрихтовану, і вона в корені відрізняється від першодруку. Давайте далеко не ходити. Беремо повість, візьмемо видання сучасне, а у мене першодрук. От першу, навіть перша глава. Перша глава. Відкривайте першу главу. Бульба був упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли только возникнуть в грубый 15 век. Во время правого и неправого понятия о землях, сделавших какими-то формами... Почекайте. Тут написано, в тяжелый 15 век на полукочующем углу Европы, когда вся южная первобытная Россия, оставленная своими... Нет. Владением, каким принадлежала тогда Украина. Гоголь пише про Украину. А що, у вас тут немає в тому в оригіналі про первобытную Россию? Немає. Виходить, що Україну замінили на первобытную Россию. Ці переписування, ці переробки вкреплені і в 5-й, і в 7-й. І в 6-й, і в 8-й, і в 10-й. Це ті, що я особисто знаходила і читала. Не будемо листати книжечку. Останню главу. Прощання Тараса Бульби з побратимом. Прощайте, пани, брати, товариші, говорив он їм зверху. Вспоминайте іной час обо мені. Да глядіть, побувайте на следующий літо опять. Да погуляйте хорошенько. А читайте, що у вас. В мене є тільки «погуляйте хорошенько», а тут вставлено цілий абзац про «прийдет же время, будет время, узнаєте ви, що таке православна русская вера». Ні, цього нема в Гоголі. Цього нема. Почекайте. І Тарас і от не згадує. Подиметься із русской землі свой царь. Немає тут цього, немає. А і ось, да разве найдуться на світі такі огні і така сила, яка б пересилила русскую силу? Нема. Що цього всього немає? Тобто, нема такого. Тут, там я розумію. В першодруці такого немає. Тобто там замінили одне слово, а тут вже а тут цілий абзац цілі поставили. Да. Складно сказати, скількох перевидань зазнала повість «Тарас Бульба» після 1835 року. А тим паче, який її загальний наклад. І ще важче осягнути кількість людей, які завдяки малопомітним правкам підсвідомо сприймали козаків як російську силу. Тим часом Грегор продовжує пошуки скрині із серцем. Не отримавши відповідей у Батурині, він хоче з'ясувати, чи є якісь документальні підтвердження зв'язку Розумовського та Хмельницького. Серед архівних документів непримітна на перший погляд наукова стаття. У ній зазначено, що в рік, коли Розумовський став президентом Академії наук, до московських архівів надходить запит на пошук оригіналів переяславських статей. Це означає, що родинна легенда – не вигадка. Гетьман і справді шукав угоду, але чи вдалося йому щось знайти? З'являються нові подробиці. Я не знав, що були певні офіційні запити на пошук переяславських статей. Це мене справді шокувало. Але Грегор знаходить зв'язок Розумовського не лише з переяславськими статтями, а й з булавою Хмельницького. Перед тим, як стати гетьманом, Кирило поїхав на навчання за кордон. Він об'їхав найкращі університети Європи і був у Варшаві, куди за однією з легенд булаву вивезли як військовий трофей. Я прилетів до Польщі. У багатьох українських джерелах і справді зазначено, що булава Хмельницького зберігається саме тут.
У музеї війська Польського мене зустрічають історик Ярослав Пих та мистецтвознавець Войчик Потержебницький. У цьому величезному музеї артефакт зберігався у фондосховищі, але спеціально для нас його дістали звідти. Ось булава з нашої колекції, яка вас зацікавила. Можна взяти? Прошу, прошу. Але вона зовсім інша, не така, як вона намальована на іконах і на тих картинах Богдана Хмельницького. Вона має доволі скромний вигляд, але насправді зроблена зі шляхетного матеріалу. З рога носорога. З рогу носорога? Так. Символіка рога – це сила влади. Так, як носоріг. Знаєте, це насправді надзвичайно тримати в руці цю річ, так само, як майже 400 років тому її тримав в своїх руках Богдан Хмельницький. Наймовірніше, Хмельницький її в руках не тримав. Це не булава Хмельницького. Чекайте, ви серйозно хочете сказати, що ця булава не має ніякого стосунку до Богдана Хмельницького? Булава, вочевидь, старовинна. Але навряд чи вона з епохи Богдана Хмельницького. Можу сказати напевне, що вона походить із першої половини 18 століття. Але в Україні всі історики вважають, що тут, в Польщі, зберігається саме булава Богдана Хмельницького. Мабуть, вони перейняли нашу версію легенду. Усе 19 століття, від епохи романтизму і далі, у Польщі була традиція приписувати легенди різним об'єктам, щоб довести полякам, мовляв, ось ми маємо атрибути влади цих героїв, пам'ятайте про них. Бо завдяки ним ми були великою державою і маємо шанс відродити її колишню міць. Щоб кидись ще одроджують. Ну, але Богдан Хмельницький не був польським героєм, він навпаки був одним з найбільших ворогів польської держави. Так, але це мало велике значення для польської історії. Це свідчило про те, що навіть з таким сильним ворогом нам вдавалося боротися гідно. Польську версію можна відкинути. Немає жодного факту, який підтверджував би, що булава Хмельницького взагалі коли-небудь сюди потрапляла. Потрібно перевірити ще один варіант імовірного місця перебування реліквії. Український слід веде у Суботів, де жив та був похований гетьман. Існує версія, що булаву могли покласти до його могили. В архіві я знайшов фотографії розкопок у сипальниці Хмельницького. Вона розміщена в Іллінській церкві, яку хоч раз бачив кожен українець на 5 гривнях. Інформації обмаль. Чи знайшли в могилі булаву? Та що за хід зафіксований на фотографіях? Відповіді може дати місцевий історик Надія Кукса. Надія, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що зустрілись з нами. Я хотів показати фотографії. Дивіться, це ймовірне місце поховання Богдана Хмельницького тут, в церкві. І мене зацікавив оцей пролом. Що ви про це думаєте? Це світлини зроблені під час археологічних досліджень в 70-73 році. Ось в цій частині храму було виявлено два проломи. Тобто тут два проломи? Так, два ймовірні підкопи, так вважали археологи, що ззовні зробили підкоп, ага. І через ці витягли тіло Богдана Хмельницького, домовину з тілом Богдана Хмельницького. Виявляється, тіло Богдана Хмельницького зникло з цієї церкви. Але куди? Одна з найбільших таємниць історії. Надія Кукса розповідає про найпоширенішу версію. Під час захоплення Суботова поляками вони відкрили могилу, дістали прах Хмельницького і вистрелили ним із гармати. Але жодного документального підтвердження цієї історії немає. За іншою гіпотезою, тіло Хмельницького перепоховали самі козаки, аби сховати його від ворогів. І, можливо, зробили це в одному з таємних підземних ходів, а разом з тілом сховали і скарби гетьмана. Люди вірили в те, що десь у підземних ходах, які називали вони льохами, заховані, казали, якась шкатулка нібито із булавою, тобто клейнодом, символом гетьманської влади. Тобто навіть про булаву були згадки? Так. Тобто ви не виключаєте, що булава Богдана Хмельницького могла бути десь тут, на цьому місці або під землею? Могла бути. І, можливо, десь у прилеглій території. Існують деякі провали поблизу Іллінської церкви. Люди вважали, що це міг бути підземний хід. Він і зараз там є, ми можемо подивитися? Є. Кожен мешканець Суботова може розказати з десяток легенд про підземні ходи поблизу церкви. Але правда в тому, що жодного разу їх ніхто не знаходив.
Ага. Тут сам хід проходить під цвинтар. Так, можливо. Ой, уже. Схил серйозний. Так, схил крутий, 20 метрів орієнту. Перша зачіпка, яку я хочу перевірити, зовсім поруч, на відстані 100 метрів від церкви, на східному боці схилу. Ось цей провал. Він просто так відкритий тут стоїть? Так. Можна сюди спуститися? О, я б вам не радила, тому що це досить небезпечно. Чому? Обвалюється ґрунт. Ви ж бачите, навіть зараз сипеться земля. Тут буквально 5 метрів і далі там все завалено, ніякого проходу. Так, саме на таку відстань і зуміли пройти археологи в 1954 році, в бік церкви. Не підходить. Печера завалена. Але пані Надія каже, є ще один варіант. В одному з будинків поблизу церкви нещодавно почала просідати земля. Галино, ти вдома? Вдома. Доброго дня. 10 років тому на цьому подвір'ї відбулися незвичайні події, про які тепер нагадує лише дещо нерівна земля. Ну так, тут бачите, тут сантиметрів десь 10 такий. Сантиметрів 10, перепад. Так. До хати заводили газ, прокопали траншею, але несподівано земля на дні почала провалюватися в пустоти. З'явилася справжня воронка. Ну, сантиметрів 50-70. Отака дирка. Хід кудись був? Дирка в землю тут. Просто? Просто дирка. Ага. Галина та її син вирішили дослідити загадкове провалля. Але двометрова палиця, яку вони опустили всередину, щоб виміряти глибину, просто провалилася в порожнечу. Ну і це означає, що під вашим подвір'ям точно щось є. Можливо, справді підземні ходи. Ви думаєте, цей тунель може поєднувати ваш будинок з Іллінською церквою? А чому б і ні? Родина Галини живе на цьому місці кілька поколінь. А за сімейними переказами, пращур Галини був помічником Хмельницького і роздавав платню козакам. Він користувався довірою Богдана Хмельницького. І якщо дійсно якісь робили такі потаємні якісь ходи, то цілком логічно, що вони могли йти через садибу того чоловіка, якому він довіряв, особи, довіреної особи. Ну, але з того часу після цих ям більше нічого у вас не провалювалося? Ми звернули увагу, що на дорозі з'явилась тріщина. Там на асфальті? На асфальті. А покажіть, будь ласка, цю тріщину. Давайте. Ми щось не звернули одразу увагу. Дивіться, її добре видно. І ось Ось. Вона продовжує уявну лінію до цих провалів, про які ми говорили. Здається, ми маємо останній пазл. Точно, воно виходить як з вашого подвір'я. Тому що коли все по окремості, це все якийсь незначний деталь. А коли їх скласти в єдину якусь загальну картину, такий напрошується висновок, що потрібно дослідження проводити. Якщо дивитися згори, тріщина – наче нитка, що з'єднує подвір'я Галини та церкву, в якій було поховано Богдана Хмельницького. Чи може це бути доказом існування таємного тунелю? Нам необхідно знайти спеціальне обладнання, яким можна обстежити цю територію і розгадати таємницю. У Центральному історичному архіві Грегор зустрічається з Ольгою Вовк. Вона досліджує старі фонди і знайшла надважливі документи про зв'язок Розумовського та Богдана Хмельницького. У 1758 році було затверджено проєкт національного герба, який Кирило Розумовський хотів впровадити на державних печатках, на якому повинен був бути зображений козак із рушницею і шаблею. Дуже цікаво, тому що тут написано «національний». Так, саме національний герб. Для нас це зараз звичне, ми розуміємо, що є український народ, що є українська нація. Слово «нація» вперше вживає саме гетьман Кирило Розумовський. Це оригінальний універсал Богдана Хмельницького. На печатці таке саме зображення. Вони мають невеличкі відмінності, але основа залишалася тією самою. Козак, рушниця, шабля і напис по колу. Так,
Це дуже цікаво, оскільки символи однакові. Так. Це свідчить про те, що Розумовський асоціював себе з Хмельницьким, з його ідеями. Богдан Хмельницький був революціонером. Він робив усе, щоб об'єднати козаків із різних територій у єдину силу, а потім у державу. З ризиком для себе те саме почав робити і Розумовський. Щойно його обрали гетьманом, він виступив перед козаками з промовою і пообіцяв відновити могутність козацької держави. Він роздавав землю безкоштовно. Російська імператриця забороняла це робити. І тоді він почав офіційно купувати землю і наділяти нею козаків. Це важливий крок, який фактично формував козацьку аристократію. Думаю, це було дієвим інструментом, який міг об'єднати країну, що було необхідно у той час. Збігаються навіть характери гетьманів. У щоденниках сучасників Богдана так само згадують як уважного до всіх, незалежно від статусу. Православний патріарх Макарій, що гостював у гетьмана, навіть подарував йому мішечок кави, надзвичайно дорогої на той час. Так його вразив добрий характер Хмельницького. Паралель, яка просто на поверхні між гетьманом Богданом Хмельницьким і гетьманом Кирилом Розумовським, це те, що вони обоє творили державу. У Суботові я намагаюся перевірити легенду про підземелля, в якому може бути захована булава Хмельницького. До пошуків ми залучили Руслана Хоменка, експерта з Інституту геофізики Національного університету Шевченка. Руслан, вітаю. Добрий день. Давайте покажу вам місце, яке нас цікавить. Взагалі, за місцевими переказами, тут під цим храмом дуже багато підземних ходів. Я переповідаю Руслану всю інформацію, яку вдалося зібрати, щоб він міг зробити висновки. Якщо поєднати всі факти, те, що ми бачили там на подвір'ї, ті легенди про підземний хід, то вона здається доволі цікавою. Що ви думаєте? А те, що вона перпендикулярна до дороги, це досить цікаво. Можливо, якщо це тут є ход, то він і так і розміщується. Потрібно це встановити. Для дослідження вчений привіз із Києва останню наукову розробку – електротомограф. Зовні цей пристрій має вигляд купи дротів та електродів, але насправді робота електротомографа базується на наукових відкриттях, відзначених Нобелівською премією. Для початку потрібно розмітити все на місцевості. Через кожен метр забивайте електрод. Електроди пропустять струм на глибину 10 метрів, іначе гаряче, ніж масло, розріжуть землю. Потім по дротах інформація надійде до центру обробки – в комп'ютер. Так, все підключено і запускаємо. Включилось, оці точки показують. Так. Кожна точка – це кожен окремий електрод і сигнал, який від нього йде. Якщо там щось є, ми точно це побачимо. Так, звичайно. За годину експерт проаналізував дані з електротомографа і готовий поділитися інформацією з нами. Що можна сказати по цим результатам? Тріщини розміщені в центральній частині розрізу. І саме в цьому місці ми бачимо аномальний ефект, який показує, що з великою вірогідністю тут розміщений тунель. Тунель? Так. Ви хочете сказати, що це пляма може бути реальним тунелем? Тунель, але не сучасного, а такого більш давнього. Він більш обводнений, ніж сучасний тунель. Це просто фантастика, розумієте? Це зовсім не легенда. Тепер це не легенда. Кілька століть науковці, вчені та шукачі скарбів намагалися знайти легендарні підземелля в Суботові. Це безпрецедентне відкриття. Скажіть, чи можна зрозуміти, де, наприклад, вхід в цей тунель? Я ще повторюю, що сам характер, який ми бачимо, він вказує, що якщо це тунель, то він дещо обводнений, або там його засипали, наприклад. Тобто не факт, що там взагалі можна пройти зараз? Навряд чи.
Чи можна побачити на цьому знімку, що в тунелі щось є, наприклад, якісь об'єкти, ящики чи навіть труна, можливо? На жаль, методів, які зараз дозволяють детальні об'єкти знайти на таких глибинах, їх, може, взагалі і немає. Це досить глибоко, навіть для металошукачів. Хід засипаний. Перевірити, чи є під завалами гетьманські скарби, наразі неможливо. Далі справа за професійними археологами, які мають провести повноцінні дослідження. А ми перевіримо інші зачіпки. Фальсифікація з текстами Гоголя виявилася настільки вражаючою, що Руслан вирішив дізнатися більше, які факти про козацьку історію встановив письменник. На Полтавщині ми вийшли на історика Олексія Сокирка, який провів своє розслідування. Він призначив зустріч у колишньому маєтку одного з козацьких старшин Данила Апостола. Олексій, вітаю. Добрий день. Нещодавно в одному з архівів Олексій знайшов таємні документи, що доводять, історія козаків була не такою, якою ми її вчили. І що маєте на увазі? У мене є просто прямі докази цього, але про них я розкажу, коли ми підійдемо трошки ближче. Справа знову стосується Переяславських статей. Згідно з їхніми копіями, російські військові гарнізони отримували право розміщуватися в Україні. До того ж, їхня кількість постійно зростала. Це більше нагадувало окупацію, ніж воз'єднання братських народів. Як би не змінювалися політики Кремля по відношенню до козацької України, один тренд лишався незмінним за будь-яких обставин, за будь-якої політичної погоди. Це зміцнення прямої військової присутності тут, в Україні. Військова присутність обмежувала права козаків, і вони почали чинити опір. Цей напівзруйнований маєток давнього козацького роду апостолів був одним із центрів боротьби. У 1723 році, після протесту української старшини, більшість з них потрапляє до Петербургу, де вони були ув'язнені. Звідти приходить указ. Майно рухоме і нерухоме миргородського полковника Данила Апостола описати, копію діставити в Малоросійську колегію і в Петербург. Тобто люди, які арештовували Данила Апостола, вони описали кожну річ в цьому маєтку? Так, і завдяки цьому опису ми можемо скласти собі повне уявлення про те, що тут було всередині. Цей документ ніби місточок у часи, коли стіни ще не завалилися. Шибки були цілими. Коли тут вирувало життя, а все навколо було сповнено краси та затишку. Уявлення про те, чим жив цей будинок, його мешканці, ми можемо скласти саме по цьому документу. Це якраз і є цей опис, який робили, саме коли так арештували Данила Апостола. Які тут були меблі, килими, посуд, картини. Все розкладено по скрині. Скрині були переписувачем пронумеровані. Зазначалася їхня вартість і вага. А скільки це може бути, якщо ці всі ящики от просто зараз пролистати і подивитися? В цілому в маєтку разом із прикрасами, грошима, які теж були в дорогоцінному металі, це десь до півтонни золота і срібла. Півтонни лише золотих так і срібних побутових предметів. І все це зберігалося не в хаті із земляною підлогою та солом'яним дахом. Це була розвинена, цивілізована нація, пам'ять про яку живе лише на цвілих паперах. Але, почекайте, якщо вони їли з золотих і срібних тарілок, то, напевно, що навряд чи вони їли там з них польову кашу. Правильно, з тих тарілок? Безумовно. В цьому інвентарі маємо ось переліки продуктів і харчових запасів, які зберігалися на гетьманській кухні. Тут, крім іноземних вин, французьких, угорських, німецьких, маємо також французькі, італійські сири, пармезан, спаржа. Пармезан і спаржа? Тобто козаки мали такі делікатеси в себе на столі? Стіл старшини був достатньо вишуканим. Вони були, як мінімум, в курсі всіх модних європейських трендів. Але привозні речі – це не тільки продукти і напої, це, наприклад, предмети туалету. Ось відкриваємо переліки одягу і бачимо, що він чітко поділений на чоловічі, жіночі, є навіть і дитячі речі. Росіяни, які арештували Апостола, навіть не знали нас більшості речей. Весь одяг записано одним словом – плаття. Але в козацькому гардеробі кожна річ мала свою назву.
Навіть деякі назви одягу, як, скажімо, Роброн, походять з, не з української, а з французької мови. Це жіноча сукня з шнурівкою. В історичному музеї Чернігова дивом зберігся кунтуш доньки Данила Апостола. Він пошитий із парчі, тканини, з якої шили сукні для королівських родин у Європі. Матеріал вважали дорожчим за коштовне каміння. Це свідчить про те, що ці модні тенденції, вони вже достатньо впевнено проникли в побут. За Радянського Союзу маєток найбагатшого козацького роду одним наказом перетворили на технікум свинарства. За його вивіскою поховали не лише історію про коштовності та рівень життя апостолів, а й дещо набагато більше. Тут зберігалися і владні клейноди. Ось переліку майна Данила Апостола, коли він ще миргородський полтовник, пернач визолочений. А що це означає пернач? Фактично полковницька булава. Причому, як правило, полковник мав їх декілька. Вони мали коштовні прикраси, каміння, інкрустацію. І зберігалися в спеціальних футлярах із секретними замками, які були не просто відкриті без ключа. І тобто виходить, що в цих маєтках зберігалися ще й символи влади саме козацької еліти? Так, звичайно. Бо саме в цих маєтках проходила більша частина життя цих політиків. Те, що підчищали символи влади, не випадковість, а цілеспрямована кампанія і знищення доказів існування повноцінної держави та її уряду, який фактично і формували ці полковники. Ми знали із курсів історії Качубея, бо він донос на Мазепу написав. А кого ми ще знали із оточення Мазепи? Та ми гетьманів-то не всіх знали, бо вони не важливі були, ці гетьмани. Нам було дозволено знати от про оцих. І все. Майже в кожному містечку історію козацьких аристократів було стерто з пам'яті, а палаци зруйновано і розібрано на цеглу. Без доказів їх нібито і не існувало. Але ця фотографія – рідкісний доказ того, що ця історія реальна. На знімку Василь Тарновський – нащадок козацького роду у своєму палаці, де він збирав визначні козацькі реліквії. Серед них на почесному місці – булава. Я приїхав до Качанівки, де дивом збереглася резиденція Тарновських. Тут мене зустрічає історик Тарас Шевченко. Тарас, добрий день. Доброго дня. Господар резиденції був схиблений на козацькій історії. Поміщики, які жили поряд, своїх мемуарах згадували, що коли приїжджали, наприклад, до Тарновського в гості, їх зустрічала прислуга, одягнута в кантуші, ну, тобто в такі строї козаків-реєстровців 17-18 століття. І з смолоскипами відтворювався такий дух козачини. Це якраз вводять часів Богдана Хмельницького. Саме так. Тобто тут жила, по суті, історія 17-18 століття. І ось це головна будівля? Саме так. За радянських часів тут був інтернат, шпиталь, а потім тубдиспансер. Так само, як і з маєтком апостолів, призначення цієї будівлі мало поховати історію скарбів, які тут зберігалися. Загалом експонатів були тисячі. Тисячі? Так, саме тисячі. Кожна кімната виявляла собою якусь певну експозицію. В кінці кінців палац більше нагадував собою власний музей, в якому жили люди. Від колекції козацьких реліквій тут нічого не залишилося. Але Тарас каже, що в них зберігся каталог речей, з якого можна дізнатися про булаву. Булава гетьманська, більшого розміру, срібна, визолочена. Шар булави гладкий, покритий сплош ажурним чеканним узором, украшеним бірюзою. 78 брилянтів? Ну так, скажімо. Чи могла ця булава бути пов'язаною з Богданом Хмельницьким? Ну, звичайно. Така булава в таких розмірах і прикрашена такою кількістю дорогоцінного каміння говорить про те, що ця річ могла належати одному із видатних постатей української історії козацького періоду. Наскільки я розумію, в Качанівці цих експонатів більше немає. Наприкінці свого життя Василь Тарновський-молодший заповітає цю колекцію місту Чернігову. Доля вас веде тільки в Чернігів. Інформація, яку ми отримали в Качанівці, нарешті сунула наше розслідування з мертвої точки. Понад 100 років тому, коли експонати прибули до Чернігова, для них створили цілий музей. Ми дізналися, що булава зберігається в спеціальному сховищі закладу. Саме тут на мене чекає завідувачка фондів Ганна Арендар.
Ганна Петрівна, доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, проходьте. Вам рукавички. Значить, ось куди потрапила колекція Василя Терновського. Так, це тут сховище, де ми зберігаємо частину своїх скарбів. Велика кількість, звичайно, в експозиції. Так, заходьте. Ось вона. Особлива скриня для найціннішої реліквії – булави великого гетьмана. І за мить ми зможемо її побачити. Скриня, немов справжній сейф із кількома замками і секретними механізмами. Це козацький клейнот. Гетьманська булава. Але, Ганна Петрівна, вона розпилена і тут нема найголовнішої частини, тут нема наверші. Ой, це дуже давня історія, яка відбулася майже 100 років тому назад. 17 травня 1919 року на Музей українських старожитностей Василя Васильовича Терновського, який знаходився в нас Чернігові, проникли грабіжники і розбили три вітрини. Саме там знаходилися козацькі клейноди, булави гетьманські, перначі козацьких полковників. Було викрадено аж 60 предметів. Грабіжники розпиляли булаву навпіл, бо вона не вміщувалася в торбу. Зірвали коштовний оксамит і вийняли дорогоцінне каміння. Видно, як вони їх виколупували. За два тижні вдалося знайти лише частину понівечених скарбів. Усе це відбувалося одразу після того, як у місті закріпилася більшовицька влада. Можна випадково саме клейноди, вони і хотіли викрасти булави, символи власті гетьманів. Ця булава виконана в стилі українського барокко якраз з часів 50-70-х років 18 століття. Згадаємо. 18-го. Так. Тобто ніякого зв'язку з Богданом Хмельницьким ця булава 100% не мала? Ні. Чи викрадали б її грабіжники, якби знали, що це не булава Хмельницького? Те, що відбулося рівно 100 років тому в цьому музеї, дуже нагадує відкриття склепу Кирила Розумовського. Майже той самий час. Предмети, що зникають, пов'язані з гетьманами. Чи міг хтось полювати саме на символи козацької влади? Так багато елементів, доказів української історії, документи, предмети, куди вони всі поділися. Як вони могли зникнути? Це відбувалося систематично. Скриню із серцем було відправлено до Конотопа, і вона також зникла. Ось у чому найбільша загадка. Уся інформація в розслідуванні Грегора складається в таку картину. Гетьман розшукував булаву Хмельницького. Згуртував навколо себе впливових козаків. Організував пошук переяславських статей. Таке враження, що він готувався до чогось важливого. Але хтось ніби вилучив знання про це, як файли з комп'ютера. І лише завдяки скрупульозній роботі деякі дані вдається відновити. Серед сотень старовинних документів Грегор натрапив на інформацію, яка розставляє усе на свої місця. Відповідь Кирилу Розумовському про оригінали переяславських статей з московського архіву. Ось і відповідь. Богдан Хмельницький написав старий малоросійський канцелярій прилежно пише. То чи знайшли вони їх? Вони не знайшли їх. Не знайшли навіть у старих фондах. Чи може це бути правдою? Я не вірю в це. Документ надто важливий. Оригіналів не існує. Оригінали цих статей вони не знайшли. Тобто там існували копії, або, ну, швидше за все, це були навіть дублікати. Ну, вони написані московською актовою мовою 17 століття. Українських документів, тобто версії з нашої сторони, ми не маємо. Якби існував оригінал Переяславського договору, прочитавши його, можна було б сказати, це було приєднання України до Росії чи простий союзний договір. Ця інформація змінила б весь перебіг історії.
Коли Кирило Розумовський зрозумів, що оригіналу документа про приєднання України до Росії не існує, це розв'язало йому руки. Бо означало, що зобов'язань перед Росією немає. Він їде в Петербург до імператриці. Але щойно порушує питання незалежності, його одразу арештовують і змушують скласти гетьманську булаву. Що відбулося б, якби він не склав повноважень? Його стратили б. Вона могла легко це влаштувати. Розумовському заборонили повертатися до України. А головне, обмежили його контакт з козаками, щоб він не підняв повноцінного повстання. Були якісь люди, які повинні були стежити за ним, за його діями і своєчасно інформувати уряд. Це означає, якби він зробив бодай щось проти волі імператриці, його вбили б. Після ізоляції гетьмана Катерина ІІ ліквідує козацьку державу, а потім і Запорозьку Січ, яка існувала як окрема воєнізована частина. Я приїхав до Дніпровських порогів, звідки починалися володіння запорожців. Майже на кожному острівці існували їхні укріплення, але сьогодні про це нічого не нагадує. Російське військо знищувало поселення одне за одним. Протистояти армії, яка мала величезну кількісну перевагу, було неможливо. На останній січі росіяни знайшли сховок, вміст якого розкривав козацькі плани. Поставили везде караули, в тому числі в церкві, потім її тщательно обыскали. І під алтарем знайшли клад, якщо можна так виразитися. Вот. Тільки там були не козацькі булави, да, не саблі, а самі цінні документи. У цих документах було листування Кирила Розумовського із запорожцями. Він намагався об'єднати всі частини України у спільній боротьбі, так, як колись це зробив Богдан Хмельницький. Ось для чого останньому гетьману була потрібна булава Хмельницького. Хмельницький створив реальну країну. Якби хтось знайшов цей символ влади засновника держави, то зміг би реалізувати грандіозні плани. І у кого була б його булава, той і в крісло сів. У Запоріжжі я намагаюся перевірити версію про перебування булави Хмельницького на останній січі. Це військове поселення проіснувало найдовше після арешту Кирила Розумовського. Існує версія, що на цій січі було кілька сховків, і росіяни виявили не всі. Але є проблема. Козацькі території в радянські часи затопили Каховським водосховищем. Дістатися сховків під водою нам допоможе підводний археолог із національного заповідника Хортиця Дмитро Кобаля. Діма, привіт. О, привіт. Дім, мене цікавить остання зруйнована Січ, так звана Нова Січ. Існує версія про те, що перед тим, як Катерина ІІ зруйнувала цю Січ, козаки з усіх своїх територій звезли туди найцінніші речі. Старі клейноди, булави і навіть якісь важливі документи. Такое действительно могло бути, тому що все самое ценное действительно хранилось на Січі. 8 років назад ми проводили там археологічну розвідку і наткнулись на доволі велике кількість предметів, які лежали прямо на ґрунті, їх не треба було навіть викапувати. Я даже нашел люльку. То есть было ощущение, как будто мы находимся вот на той же поверхности, только 250 лет спустя. Вот смотри, если мы посмотрим на карту 842 года, то мы увидим, что вот эта вся территория, которая сейчас залита водой, это была территория Великого Луга. А сама Сечь находилась вот здесь. Вот тут, в этом месте. Да, вот в этом месте. Потом, если мы посмотрим на картах более поздних, вот, например, карта немецкая, военная карта, так. Они даже изобразили это место, место Сечи. Необходимо только наложить вот эту карту Второй мировой, то есть немецкую карту, на современную, и таким образом мы достаточно точно сможем увидеть, где оно находилось. Это участок, здесь он довольно маленький, на самом деле это где-то 150 на 150 метров. Единый способ звузить зону пошуку – аеророзвідка. Політ на кулі дає змогу точно визначити координати об'єкту і зрозуміти, де був центр Січі. Саме там, за даними археологів, стояла Покровська церква, в якій, вочевидь, і був сховок зі скарбами.
Січ знаходилась вон там. По периметру знаходились постройки старшини. Там же находился пороховой склад, войсковая канцелярия. Вот примерно вон в той части. Ага. И по центру этого места стояла Покровская церковь, и именно в нее казаки ходили своими походами. Это была наиголовніша будівля Січі? Конечно. Перед ней запорожцы собирались для того, чтобы переизбирать своих атаманов. Це маловідомий факт, але поруч із козацькою фортецею стояв російський гарнізон. Они всегда боялись того, что казаки были непредсказуемы. У них было свое управление. То есть вот эта демократия и возможность запорожцев кого-то переизбрать. Эти казаки находились как бы под постоянным ковпаком российским? Они находились под постоянным наблюдением. Але сьогодні земляний вал російського гарнізону може допомогти нам локалізувати Січ під водою. Ну, це значить, що наші шанси знайти щось тут збільшуються? Я думаю, да. Більшість фактів про козаків стерто з нашої історії. Навіть відома всім Січна фортиці – лише реконструкція, збудована в 2004 році на основі збірного образу козацького побуту. Дерев'яні хатки, напівграмотні чоловіки в шароварах – саме таку історію козаків ми знаємо. Але іноземці, які приїжджали до України в 17 столітті, бачили та описували зовсім інакших людей. Реконструктор Сергій Шаменков дослідив записи французького інженера Гійома де Боплана і хоче розповісти Руслану про свої відкриття. Доброго дня. Боплан, крім того, що він показує мешканців цього регіону і в тому числі козаків, він ще й описує опис одягу козацького. Двін колесо, мільшан тероп, бонет. І що це означає? Бонет – це шапка, тероп – це якась верхня річ, без конкретики. Але ми маємо опис колесо. Колесо подібне до сучасного колесони, тобто вузькі якісь штани. Так. В перекладу, ще за часів радянських, козаки одягнуті сорочку-шаровари, легеньку свиту і шапку. Ага. Колесо – це штани, і це вузькі штани, а про шаровари тут взагалі не написано, немає такого слова. Невже шаровари – ще один міф? У нас є унікальна можливість побачити справжній одяг козаків – доби Богдана Хмельницького. Ого, слухайте. Ну, але вигляд має такий, знаєте, як ну, дуже такий осучаснений. Так, дуже подібно на сучасні модні тенденції. Слухайте, дуже цікаво. В сорочках ніхто не ходив. В той час ходили, ховаючи білизну. Повсякденний одяг козака складався з багатьох обов'язкових елементів. І в кожного з них було своє призначення. Сорочка ховалася під жупаном, чи сірмягою, чи долуманом. На вас не вистачає чобіт. Козаки ходили саме в таких чоботах. Це шкіра, так? Так, це шкіра. 400 років тому прості козаки вже носили шкіряне взуття. Цікаво. Ніколи не думав, що козак може виглядати саме так. Звідки тоді з'явилися шаровари? І чому історію козацького одягу спростили тільки до них? Виявляється, вони все ж таки з'явилися, але набагато пізніше, у 18 столітті, коли українські землі були остаточно інтегровані до Російської імперії. Це саме той козак, про якого, наприклад, я знаю. Тому що це вже усталений якийсь образ, пов'язаний з братнім народом і служить імперії, і не є бунтівним образом козака Богдана Хмельницького. Є Сагайдачного, його походом і Виговського. Тобто ці образи, вони були затерті в радянській історіографії, і цікавість до одягу того періоду, вона була теж затерта разом з тим. На Каховському водосховищі ми шукаємо залишки Покровської церкви під водою. Гігантське кількість пам'ятників ісчезло під водою, тобто це тисячі об'єктів. Якщо спустити води Каховського водохранилища і Дніпровського водохранилища, то во многом археологическую науку придется переписывать заново, потому что появятся новые данные, которые полностью поменяют представление о прошлом. С
Щоб дістатись під товщі води козацькі цінності, серед яких може бути і булава Хмельницького, ми зібрали команду професіоналів. Дайвери, підводні археологи та фахівці з георадарних досліджень. Ми робимо квадрат і внутрі квадрата будемо працювати. Через невелику глибину водойми та сильний вітер здіймаються великі хвилі, що ускладнює пошуки. Ми використовуємо надсучасне обладнання, але зона дослідження дуже велика. І це схоже на пошук голки в копиці сіна. Ми бачимо поки глибину около 7 метрів. Ага. І бачимо относительно рівне дно без якихось серйозних аномалій. Але на відстані кількох десятків метрів рельєф дна починає змінюватись. От, кстати, от якісь аномалії є. Ти бачиш, от тут якісь чіткі точки? Ну, да. Некоторые имеют прямые границы. А прямых углов, как известно, природа не очень любит. А прямые углы могут говорить о том, что это могла быть постройка. Ага. Для этого имеет смысл задействовать георадар. Ми обстежуємо зону спеціальним підводним георадаром. Він не лише сканує поверхню дна, а й може зазирнути ще глибше – під шар мулу. От вот этот объект. Ага. Висота этого объекта полметра. І видно, що він неоднородний, состоит із каких-то слоїв. І я думаю, що це і є іскусственне происхождение. Я думаю, це те, що нам потрібно. Думаю, да, надо смотреть под водой. Ми вирішуємо пірнати. Але за таких погодних умов і майже нульової видимості під водою це дуже небезпечно. Ну що, можемо? Ну, подивимось, що там. Сім метрів під водою. Суцільний морок навколо. Працювати доводиться фактично навпомацьки. Щомиті з цієї темряви можуть постати руїни фундаменту церкви, в якій зберігали козацькі реліквії. Одну з них встигли винести з храму перед тим, як його захопили росіяни. Це ставротека – ікона, яка замість зображення містить хрест. Сьогодні вона зберігається в Нікопольському краєзнавчому музеї. Чи може решта реліквій та булава Хмельницького і досі перебувати під водою? Дмитро обстежує дно спеціальним підводним металодетектором. Я намагаюся знайти, бодай, якісь залишки церкви. У місці, яке визначив георадар, ми натрапляємо на дерев'яний об'єкт, схожий на залишки стовпа. За 5 метрів від нього ще один, точно такий самий. Що це? Частина споруди чи щось інше? Іноді трапляються предмети, які доводять, ми на місці, де колись жили люди. Метр за метром ми обстежуємо визначений квадрат, але не знаходимо об'єкта пошуку – фундаменту церкви. Якась кераміка. Кераміка. Що думаєш? Скоріше всього, це все-таки кераміка села Покровська, то є більш позднє время. От цей більш ранній на вид, ага. От, може бути і запорожський. Але бачиш, нічого такого, що ми побачили на георадарі. Ага. Якось не знаю, я не бачив ні споруд, нічого просто. Ну, да. Дерева дійсно спилені. Ага. Мені здалося, що вони так, ну, дуже добре цю територію зачистили. Напевно, зруйнували всі будинки, спаяли всі дерева. І, можливо, саме тоді ці тайники були знайдені. Може бути, вони були знайдені, може бути, ні. А в даному місці тайника, бачиш, не знайшли. Так чи інакше, треба шукати в якомусь іншому місці. Рішення про створення Каховського водосховища приймав особисто Сталін. Він завершив те, що за 200 років до нього розпочала російська імператриця Катерина ІІ. До наших днів дійшло таємне розпорядження імператриці, що демонструє лють, з якою вона хотіла стерти козацьку історію, коли дізналася про змову Розумовського із запорозькими козаками. Когда же в Малороссии гетьмана не будет, то должно стараться, чтобы век и имя гетьманов исчезло. Так виникла ідея Новоросії. У Білгород-Дністровському на Руслана чекає археолог Ігор Сапожников, який стверджує, що Новоросія не просто назва території, а хитрий план, втілений у життя.
До того ж так, що ми навіть не помітили. Іменно тому от я і назначив вам зустрічу тут, на стінах Акерманської крепості. Ця фортеця належала Османській імперії, а прилеглі землі входили до Кримського ханства. Більшість населення тут були татари, турки та українці. Які, по суті, і мають різну історію. А то, що потім прийшла Росія і назвала все це Новоросією, ну, це була така політична концепція, яка, як ми бачимо, до сих пор не умерла. Білгород-Дністровський, Овідіополь, Чорноморськ, сотні інших міст і містечок на півдні України та навіть Одеса мали інші назви і іншу історію, яку було стерто за наказом із Петербурга. Міняємо названня, і ми отримуємо якби нову історію. От чого вони і добивають. И особенно это хорошо заметно, например, по истории Одессы. Одесская история официальная, да, начинается в 1794 году, хотя мы точно абсолютно знаем, ну, во-первых, казаки там были уже раньше, да, а самое главное, что населенный пункт там, Кочубей, Коцубиев и так далее, по письменным источникам он уже существовал в 1415 году. Есть какая-то официальная история мест, в том числе и Одессы. Зараз основной символ Одессы – это сходы потемкинские, про казаков… Я так розумію, там взагалі нічого немає. Все-таки кое-що осталось. І не тільки по берегу цього лиману, але й далі туди, к Одесі. На козацькій чайці Руслан та Ігор Сапожников пливуть на інший бік лиману. Археолог розповідає, що докази підступного плану Катерини II з перетворення старих козацьких земель на Новоросію довгий час міг бачити кожен. Але ніхто навіть не підозрював про це. І лише нещодавно вчені змогли розшифрувати інформацію, яка змінила все. Я не назвав би це культурним шоком, але це дуже сильно поміняло взгляд на історію, я би так виразився. Тому що ми ж то були хорошо зашорені. Ну от, собственно, ми і прийшли. Ого! На цих хрестах не знайти імен чи іншої інформації про те, хто під ними похований. Але форма пам'ятників промовляє більше за будь-які написи. Хрести козацькі. Якраз і є той доказ, що козаки тут були набагато раніше. Совершенно верно. Коли вже почали розбиратися, а откуда вони, типологія, ізучили хрести Запорожжя і так далі, і так далі. От тоді і стало ясно, що вони принадлежать либо непосредственно козакам, либо козацьким наслідникам. В мірі немає такого багатства типу надгробних хрестів. І знаєте, є такі місця, де є пам'ятники, а пам'яті немає. А тут якраз це все переплилося, виходить, так? Ну, ви дуже добре сказали, тут є все. Уявіть, весь південь України усіяний такими хрестами. Просто зверніть увагу, коли їдете на відпочинок до моря. Вздовж трас, посеред полів. Але козацьку історію так ретельно приховували, що вчені лише нещодавно зрозуміли, чиї вони. Наші пошуки булави Богдана Хмельницького продовжуються на Поділлі. Ми перевірили всі версії, пов'язані безпосередньо з гетьманом. Вони не дали результату. Можливо, реліквію було передано спадкоємцю, молодшому сину Юрію. За однією з легенд, його шлях закінчився стратою в Кам'янець-Подільському. Сина гетьмана повісили, прив'язавши мотузку до замкового моста. Чи залишились документальні відомості про ті події? І чи можна знайти в них, бодай, якісь згадки про втрачену булаву? Цей чоловік пообіцяв допомогти у розслідуванні. Олександр Заремба – керівник Кам'янець-Подільського заповідника. Доброго дня. Доброго дня. Історик каже, що немає доказів на підтвердження версії про страту Юрія в Кам'янці. Але в їхніх архівах є інший загадковий документ з епохи Хмельницького – лист турецького султана. Вау! Ого. Це один з найунікальніших, мабуть, експонатів нашого музею. Оскільки я знаю, в Україні таких речей більше не збереглося. І він так виглядає помпезно. Подивіться, який розмір. Це понад метр в довжину і майже метр в ширину. Ну, це Османська імперія, це наддержава, це люди, які навіть своїми документами свій статус в світі на той момент мали
демонструвати. Просто фантастик. Ми її можемо більш-менш точно датувати, власне, періоду Магомета IV завдяки ось цьому знаку вверху. Ага. Тугра Магомета IV, його офіційний підпис. В ньому зашифрована велика кількість інформації, в тому числі його титули, ім'я і так далі. Яка неймовірна річ. Так. Цей підпис вкритий золотом, справжнє золото. Османська імперія на ті часи – це наддержава, дуже потужна, світового рівня, яка за своїм впливом, мабуть, більше, ніж сучасні Сполучені Штати в світі була. Взагалі, документ дуже непоганому стані. Якщо взяти до уваги, що йому 300 років, він зберігся дуже доброму стані. Майже цілісності. Так. Що приховано за цими літерами, що приховано за цими словами. А тут починається саме цікаве. Справа в тому, що ця мова і ця писемність ще в 19 столітті в Османській імперії змінилася сильно. В наш час це одиниці в світі людей, які можуть прочитати це письмо. Тому, на жаль, текст для нас – це теж загадка, ми не знаємо, про що тут йдеться мова. Ви хочете сказати, що до сьогодні зміст цього документу невідомий? Абсолютно, це таємниця наша музейна. Зміст цього листа упродовж багатьох років не дає спокою місцевим історикам. Кілька разів вони надсилали фото старовинного документа вченим-тюркологам, але ніхто не зміг прочитати, що зашифровано цією давньою османською в'яззю. Але відомо хоча б, кому цей лист надсилався? Поки ми не можемо прочитати, то говорити впевнені про що не можна. Я думаю, що допомогти в цьому можуть хіба що спеціалісти, власне, з самої Туреччини. Я сконтактувався з істориком Олександром Середою. Він українець, але довгий час працює в Туреччині і є одним з небагатьох науковців у світі, що знаються на староосманській. Історик надзвичайно зацікавився документом і хоче спробувати його розшифрувати. Цікавість підігріває постать автора – султана Мехмеда IV, одного з найвидатніших правителів Османської імперії. Він почав правити своєю країною в той час, як титул гетьмана отримав Богдан Хмельницький. Є ще один зв'язок Мехмеда IV з Україною – кров його матері. Хатідже Турхан Султан є українкою з Поділля. Християнське ім'я, в неї Надія. Прізвище нам невідоме. Вона має на свого сина дуже великий вплив, де вона зазначала його походження, що він так само походить з роду цих казаків. Чи існує інший зв'язок між Богданом Хмельницьким і Мехмедом IV? Можливо, цей лист розкриє факти, яких ми не знаємо. У пошуках серця свого пращура Грегор зайшов у глухий кут. Жодних згадок про те, куди могла зникнути реліквія після відкриття склепу у 1922-му. Він вирішив перевірити інформацію про всі відомі поховання гетьманів та козацьких старшин і вийшов на несподівані факти. Саме тоді, коли було відкрито могилу Розумовського, в Україні відкривають інші козацькі поховання. Would not have been realistic to expect. Було зрозуміло, що там немає ані монет, ані золота. Люди, які відкривали ці склепи, знали про це. У документах про відкриття склепу козацької родини Лизогубів указано навіть виконавців. Грегор виїжджає в містечко Седнів, що на Чернігівщині, де і відбувалися моторошні події. Тут його зустрічає місцевий історик Ервін Міден. Родина Лизогубів у свій час була одним з найбагатших козацько-старшинських родів у всій Гетьманщині. Саме родина Лизогубів допомогла пращуру Грегора стати гетьманом. Про їхній вплив та статки ходили легенди. Перед вами родинна усипальниця Лизогубів, Воскресенський храм. Лизогуб був генеральним обозним, тобто прем'єр-міністром війська Запорізького. Я знаю про цей рід. Вони були патріотами України і доклали чимало зусиль, щоб відновити гетьманство в Україні. Абсолютно вірно. Довгий час про усипальню ніхто не знав. Вхід до підземелля був під дерев'яною підлогою. Ми з вами потрапляємо в одну з крипт сімейної усипальні Лизогубів. Насправді, тут колись покоїлось
44 тіла. Зараз, як ви бачите, збереглася тільки одна мумія. Після приходу більшовиків церкву використовували як склад для зберігання овочів. Можливо, про підземелля так і не дізналися б, якби один із партактивістів не побачив загадкових отворів у фундаменті храму. Так комуністи і потрапили в місце, сховане від сторонніх очей. Це все трапилося в 1924 році. Тіла забиралися і вивозилися в різних напрямках. Повернулася сюди тільки одна, яка перед вами. Одна людина з величезної родини, чий рід існував понад 3 століття. Нині достеменно навіть неможливо встановити, хто це. А куди поділася решта тіл? На жаль, більшість мумій було вивезено на антирелігійні виставки. Ось у чому річ. Більшовики використовували покійників для боротьби з церквою. Виставлялося тіло справжньої мощі, роздягнені, а поруч роздягнене тіло поміщика Лизогуба. О, Боже. Цим намагалися довести, що в муміфікації немає дива. Ви знаєте, що я розшукую речі з поховання мого предка Кирила. І головне – металеву скриню із забальзамованим серцем. Звідки привезли цю мумію? Вона знаходилася в антирелігійному містечку Києво-Печерської лаври. Справді? Мумія зберігалася саме там. Можливо, туди привезли і серце Розумовського. Це важлива зачіпка, щоб перевірити Києво-Печерську лавру. Я в Стамбулі з копією листа султана Мехмеда IV. Це унікальне свідчення подій, які відбувалися 4 століття тому. Документи цього часу для України, з якою було вивезено більшість оригінальних артефактів, велика рідкість. Нам надзвичайно пощастило. І ми за кілька кроків від того, щоб дізнатися, що закодовано в давньому посланні. На мене чекає Олександр Середа. Олександре, доброго дня. Доброго дня. Історик із найстарішого турецького університету працює на кафедрі україністики. Одні з найстаріших фондів, які існують в Стамбулі, і можна сказати, у всій Туреччині. Справжнє сховище знань. Так. Це дійсно так. Тут в історика є доступ до безлічі рідкісних документів. Але такий унікальний лист він бачить уперше. Ви можете зрозуміти, що тут написано? Якщо ми починаємо, тут чітко є мім, хе, мім, Мехмед бін Ібрагім. Тобто Мехмед. Мехмед син Ібрагіма. Все ж таки Мехмед IV. Так, так. Бачите? А як щодо самого тексту? Чи можете ви прочитати, що тут написано? Так, легко воно не читається, як газета чи як книга. Але спробуємо. В перших строках має бути якесь ім'я. Іхтірауль, уміраюль, білетюль. Месіхіє. Тобто тут і звернення до одного з найбільших володарів над народами християнського віросповідання. Ага, до християнського правителя. Так, так, так. Тут ми чітко бачимо. Козак. Козак? Так, так. Козак гетьмани. Козак гетьмани. Тут згадується козацький гетьман? Так, так, так. Тут чітко виписано ім'я, яке починається на Б, Богдан. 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 Тобто Богдан. Хеме і Чеке, Хмельнички. Це просто неймовірно. Цей лист все ж таки адресований Богдану Хмельницькому. Так, саме оця от частина, вона є визначальна. Послання султана може містити інформацію, яка виведе нас на слід булави. Ще більше інтрига і ще більше таємниця, що зашифровано в цьому листі. Звичайно, текст потребує детальнішого вивчення. Угу. Але ви зможете його перекласти? Ну, давайте спробуємо. Під час перекладу Олександр Середа визначив дату відправлення листа. 1651 рік. Напередодні битви під Берестечком. З офіційної історії ми знаємо, баталію було програно полякам через те, що в останню мить кримський хан, який був союзником Хмельницького, залишив поле бою разом із військом. Доказів цьому не було,
Але версія добре лягала в радянську ідеологію, за якою кримські татари – зрадники та вічні вороги українців. Це є той стереотип, який нав'язувався нам роками, сторіччями. Крим, Кримхани, Іслам Гірей Хан. Лехтарафи Свекулак Тутун. Іслам Гірей Хан повинен був допомагати у боротьбі проти Польщі. Султан просив кримського хана особисто. Мало ймовірно, що Іслам Гірей міг не послухатись вищого правителя і залишити Богдана Хмельницького в битві під Берестечком. І саме такі документи, як оцей фірман до Богдана Хмельницького, вони заново нам показують нашу історію. Але наприкінці листа міститься інформація, яка, на думку Олександра Середи, має нас ошелешити. Мехмед IV розглядає Богдана Хмельницького як дуже близького приятеля. Він надсилає Богдану Хмельницькому. Це досить таки дорога річ. Не кожен володар міг собі дозволити, не кожен європейський володар. Невже йдеться про булаву? Султан надсилає золототканий халат. Халат? Халат, так. Це є найвищий прояв приятельських відносин. Султан відправляє халат Богдану Хмельницькому? Так. Просить зустріньте з належною повагою цей дорогий халат, блискучий одяг. Прийміть і одягніть його. Для Османської держави це найвищий прояв обдарування когось на той час було. Переклад не дає зачіпок для наших пошуків. Але для істориків він містить надважливу інформацію, яка дає змогу абсолютно інакше поглянути на відомі події минулого. У Стамбулі стерті файли нашої історії почали відновлюватись. І ще одна зустріч тут підтвердила – султанський лист – це лише початок сенсаційних відкриттів. Олександра Шутко – сходознавець. У Туреччині вона проводить власне розслідування. Дослідниця знайшла в одному з київських архівів фотографію незвичайної східної прикраси і з'ясувала, що це гетьманська корона. Ця річ належала Богдану Хмельницькому? Я так думаю, що скоріш за все йому. І знаєте, дійсно, на всіх відомих зображеннях Богдана Хмельницького він дійсно зображений з таким пір'ям в шапці. Так, і от під цим пір'ям якраз от саме така прикраса. Османські султани, вони на тюрбани кріпили оце коштовні такі сургучі. І саме цей сургуч – це є символом влади, як, ну, типово, як у європейців, як корона. І дуже, дуже цікаво, що саме така річ належала гетьману. Корони Богдана Хмельницького. Дивовижна, дивовижна річ. Виявляється, козацькі керманичі були вінценосними особами. Просто ці корони були на східний манер. І тому інформації про них немає в наших історичних джерелах. Вона повністю з золота. З чистого золота? З чистого золота. От, і тут є рубін. І це, мені здається, перлини. Перлинки, так. А тут ще й інкрустовано алмазами. Дуже коштовна річ. І мені оригінал не зустрічався. Де зараз ця річ? Можемо тільки припускати, що не в Україні. Такі знімки робили на початку минулого століття. Отже, скарби нації збереглися до наших днів, і в нас є шанс розшукати їх. Отримавши зачіпку щодо скрині із серцем свого пращура, Грегор приїжджає до Києво-Печерської лаври. Після більшовицької революції найдавніший монастир перетворили на музейне містечко. Нащадок останнього гетьмана звернувся із запитом до Ірини Мартинюк, головного зберігача лаврських фондів. Справа в тому, що дуже багато документів було втрачено під час Другої світової війни. Зараз ми намагаємось дослідити і віднайти будь-які відомості про фонди. Зі старих документів у лаврі залишився тільки цей альбом. У ньому фотографії предметів, які було звезено до музейного містечка у 20-х роках минулого століття. Хрести, коштовні головні убори священників, чаші для причастя, сотні інших цінних речей. У фондах заповіднику кажуть, що більшість із них – козацькі вклади, тобто подарунки козаків церкві. Завдяки цим речам формується ідентичність. Відчуття прекрасного.
Але найважливіша для нації – пам'ять про людей, яким вони належали. Цей альбом має вигляд частини якогось більшого каталогу. Але інших томів не збереглося. Він не схожий на документ, створений ученими. Зазвичай вони детально описують кожен об'єкт. А тут лише номенклатурні примітки, в яких не вказано ані походження предметів, ані місця, куди їх було переміщено. У збереженому томі Грегор не знаходить згадки про скриню із серцем, але тут є фотографія гетьманського пера. Отже, корона Богдана Хмельницького була в Києво-Печерській лаврі. Але як і скрині із серцем Кирила Розумовського, її вже тут немає. Хто і куди міг вивезти реліквії? Не можна списати все на Другу світову війну. За примітками в каталозі, ми вийшли на комісію з вилучення церковних цінностей. Щоб дізнатися про цю напівтаємну організацію, Руслан домовився зустрітися з доктором історичних наук Олексієм Нестулею, який розслідує її діяльність. Добрий день. Добрий день. І ви, як дослідник тієї епохи, можете пояснити, що це за комісії? Так, 922 рік, голод. Величезний голод після громадянської війни. Під приводом боротьби з голодом, який дійсно охопив Поволжя, східні губернії України, більшовики вирішили нанести рішучий удар церкві і вилучити церковні цінності із храму. Створюються спеціальні комісії за участі співробітників НКВС з воєнізованою охороною. Більшовики починають конфісковувати коштовності з церков, музеїв, маєтків заможніх родин та навіть у простих людей. Усе це вони вантажили у вагони і транспортували під воєнізованою охороною. Але якщо цією операцією займалися спецслужби, то як же нам з'ясувати, куди вивозилися? Чекісти дуже добре навчилися маскувати сліди своїх злочинів, але збереглися документи, принаймні дотичні документи, які дозволяють відтворити і масштаби вивезення цінностей, і основні напрямки. Лише завдяки бюрократії на залізниці Олексію Нестулі вдалося наблизитись до правди. Це товаро-транспортні накладні, які залізниця видавала на бронювання вагонів для перевезення вантажів. Грузом особої важності? Грузом особої важності, так. За датами і за територією охоплення компанії по вилученню церковних цінностей, все це співпадає із цими товаротранспортними накладними. У ті часи на залізниці панував хаос, а тут виписують кілька десятків вагонів, які курсують Україною за таємним маршрутом. Із Києва, Миколаєва, Кременчука, Одеси, Дніпра, Чернігова, Житомира, Полтави, Вінниці, Бахмута і навіть Сімферополя, до тогочасної столиці – Харкова. Під збройною охороною вони акумулюються в Харкові, створюється ілюзія, що ці цінності підуть на порятунок мільйонів людей. А чому ви завжди говорите ілюзія, начебто? А тому що це не був кінцевий пункт призначення цих цінностей. Збереглися документи, які засвідчують про переміщення цих цінностей із Харкова до Москви. І дивіться, скільки їх. Ви бачите? Десятки. Ця інформація за грифом зовсім таємна. Це новий поворот у нашому розслідуванні. А що з цими цінностями сталося в Москві? Був один наш земляк. Одному українцям вдалося проникнути туди слідом за вивезеними із України цінностями. Це Данило Михайлович Щербаківський. Ми почали шукати згадки про цю людину і знайшли її записи в архіві Інституту археології. Тут Руслана зустрічає історик Ірина Ходак. Вона підготувала документи.
прошу основний комплекс документів про роботу Данила Щербаківського в Москві. Данило Щербаківський був українським музейником. Самотужки він намагався протистояти більшовикам, які вилучали коштовності з музеїв, церков та склепів. Попри шалений опір, після тривалих перемовин на найвищому рівні йому вдалося поїхати в Москву та потрапити до таємного сховища. Я вам пропоную поглянути на один дуже цікавий документ, на якому є печатка того самого сховища. Государственне хранилище. Так. Скорочено, ця установа називається Гохран. Данило Щербаківський зафіксував у цьому сховищі 60 тонн вивезених українських реліквій. Декілька йому вдалося повернути. Трохи більше 3%, 3,3%. 3% 97 залишилося в тому сховищі. Мало того, з'ясувалося, що дуже багато речей поламані, побиті і складаються з кількох частин. Але є документи, які засвідчують про те, що саме гетьманські речі нівечились в Гохрані. Керівник московського сховища надав наказ поламати одну з найбільших реліквій, доправлених з України. Йдеться про хрест 17 століття. Це саме той хрест, який Богдан Хмельницький подарував Києво-Печерській лаврі. І там було багато речей, пов'язаних не лише з ім'ям Богдана Хмельницького, але й Мазепи, і Розумовського. Щербаківський планував повернути скарби нації, але йому не дали завершити роботу в Москві. В 27-му році, 6 червня, ввечері, цей чоловік, який не боявся ні 3 років війни, ні ГПУ, він пішов на берег Дніпра, прив'язав собі камінь на шию і покінчив життя самогубством. Але дуже дивно виглядає самогубство на тлі того, що це був єдиний історик, науковець, який потрапляє в таємне сховище і закінчує життя самогубством. Ну, на превеликий жаль, це так. Реліквії, які вдалося повернути Данилу Щербаківському, і дотепер є невеликою, але дуже цінною частиною історії, яку намагалися стерти. Руслан дізнався, що Гохран і досі існує. Ми надсилаємо запит у Москву на пошук булави та гетьманської корони Хмельницького, а також скрині із серцем Кирила Розумовського. Указаних ценностей не имеется. Інформація про діяльність Гохрану в минулому столітті засекречена й досі, а всі документи під грифом цілком таємно. У світі є лише одна людина, яка змогла наблизитися до таємниць цієї установи. І вона живе у Сполучених Штатах. Я приїхав у Барт-коледж, де працює історик Шон Макмікін. Він провів справжнє детективне розслідування і може знати про речі, які ми розшукуємо. Гохран – це організація, яка продавала національні коштовності з усього Радянського Союзу за кордон. Але Шон Макмікін дослідив, що попри заявлену мету, на боротьбу з голодом було витрачено лише невеликий відсоток отриманих коштів. Люди і далі гинули без їжі, а гроші витрачалися на посилення тоталітарного режиму. Шон Макмікін відстежив ім'я швейцарського банкіра, який допомагав більшовикам продавати фактично награбовані цінності за кордон. Я називаю його банкіром більшовиків. З Гохрану йому передавали дорогоцінні метали, коштовне каміння, перли, діаманти. Існують орієнтовні цифри того, що йому вдалося продати. Я порахував, що на початку 1920-х років він реалізував цінностей на суму близько 20 мільйонів доларів. У перерахунку на сучасні гроші це 20 мільярдів. Здається, це величезна сума. Але насправді більшовики продавали національні реліквії просто на вагу, навіть не замислюючись над їхньою нематеріальною вартістю. Але ті, що купували ці речі, знали справжню ціну.
Хоч би хто був нині власником булави, логічно, що він тримається в таємниці. Якби булаву намагалися перепродати в наш час, то зробили б це дуже тихо, не привертаючи зайвої уваги. Під час вашого розслідування, чи траплялися вам такі речі? Це гетьманське перо і гетьманська булава. Хмельницький. Я не мав справи з цими предметами. І, на жаль, у мене немає особливої інформації, пов'язаної безпосередньо з ними. Спробуйте перевірити приватні колекції, де є предмети російського та українського походження. Інформація про них є в Нью-Йоркській публічній бібліотеці. Дякую. Публічна бібліотека Нью-Йорка – одна з найбільших у світі. Нам потрібна людина, яка допоможе зорієнтуватися в океані інформації. Так, ми вийшли на Людмилу Шпильову. Вона бібліотекар, що знається на кириличних фондах американської установи. Я маю доступ до унікальних джерел. І кілька років назад я натрапила в одному з рідкісних журналів на статтю, яка, я думаю, вам була би цікава, оскільки там йдеться мова про булаву і згадується Богдан Хмельницький. Невже американський слід виведе на українські скарби? Людмила Шпильова розповідає, що булава потрапила до Сполучених Штатів не безпосередньо через Гохран, а через кубанських козаків, які втікали від радянської влади за океан. Вони зберігали давні запорозькі реліквії і прихопили їх собою. Наш інформатор готова показати докази. А ось це є той журнал «Вільна Кубань», про який я вам згадувала. Ух ти, ух ти. І в ньому є згадка. І фотографія. Эта булава була символом власті кошових атаманов. Ее давність стирається в столітях історії. Правдоподобно, гетьман Богдан Хмельницький держав эту булаву в своїх руках. Але знаєте, це надзвичайна знахідка, бо ми до того ніде не знаходили документальних підтверджень існування булави Богдана Хмельницького. Тільки на картинах, тільки на іконах. Де ця булава зараз знаходиться? Можливо, вона потрапила до Кубанського військового музею, який був тут у Нью-Джерсі. Нью-Джерсі? Так. Якщо булава Хмельницького і досі зберігається в Америці, це стане справжньою сенсацією і дасть нам шанс повернути реліквію додому. Я приїхав до містечка Говел, штат Нью-Джерсі. Саме тут осіли нащадки козацьких емігрантів із Кубані. Вони продовжують традиції і досі обирають своїх отаманів. Останній з них – Олександр Півньов і є зберігачем музею. Можна до вас? Пожалуйста. Олександр Михайлович, я знаю, що в вашій колекції є унікальні булави, я бачив їх фотографії. Одна із булав, її зв'язували з Богданом Хмельницьким. Я думаю, там было, да. Можно посмотреть на них? Нет. Потому что мы их не имеем сейчас. Отослали их на родину. Куда? В Россию. Ну а почему не в Украину? А что нам Украина? Я не хочу даже говорить, чтобы передать куда. Я передал туда, куда надо. Откуда они пришли, и они вернулись назад на свое место. У 2005-му на музей вийшли представники козацьких організацій з Росії і просили передати реліквії до Краснодара. Американські козаки це не підтримували і мали зібратися на обговорення. Але за кілька днів перед цим до музею заїхали машини з російськими дипломатичними номерами. Усі коштовності було завантажено і перевезено до консульства Росії в Нью-Йорку, а звідти літаком відправлено за океан. Вони дарили на випередження фінансово, бо той же самий Півньов признавав, що вони дали матеріальну допомогу громаді, ніби 40 тисяч доларів, ніби 100 тисяч доларів. Де ті гроші, ніхто не знає. І зараз всі ці речі знаходяться? Всі ці речі зараз в Росії, в Краснодарі. Ви бачили їх там? Ну, як же, кілька разів бачив там. Там вони хранились, там вони і зараз храняться там. Два роки тому назад я їх бачив навіть в Москві. Гохран був першою точкою їхнього приземлення в Росії. Всі ці речі з їхньої точки зору мусять знаходитися під їхнім чітким контролем. Тому вони створили такий спеціальний підрозділ, якого немає в усьому світі, який називається
Гохран – це фактично цвинтар усіх історичних реліквій, які Москва не хоче показувати. Навіть через століття Гохран дозбирав скарби, які прослизнули крізь пальці у неспокійних 20-х роках. Доступу до них немає, і ми не можемо перевірити, чи насправді булава належала саме Богдану Хмельницькому. Попри твердження перших козацьких мігрантів з Кубані та деяких дослідників, візуально реліквія з Америки відрізняється від булави, що зображена на прижиттєвій іконі гетьмана. У нас є факт злочину, встановлено злочинця, з'ясовано мотив, бракує лише доказів. Перед величезною махіною російського Гохрану, якого не стримують ані відстань, ані кордони інших держав, ми нібито цілком безсилі. Але не все ще втрачено. З кінця 80-х одна людина завзято йде слідом скарбів нації. Цей чоловік по крупицях збирав розкидані уривки інформації і таки натрапив на помилку тих, хто намагався замести сліди оборудки з українськими реліквіями. Його звуть Григорій Полюшка. Понад 30 років він працював у фондах Києво-Печерської лаври. Доброго дня. Доброго дня. У мене інформація про гетьманське перо золоте. Про гетьманське перо? Так, воно експонується в історичному музеї в Москві. Я сам там був, бачив його особисто. Будь ласка, це докази, документи. Гетьманське перо було вивезено до Росії, як і тисячі інших українських реліквій. Можливо, булава Хмельницького та скриня із серцем Розумовського теж потрапили туди. Але лише щодо пера залишилися певні сліди, які дають змогу викрити оборудку з цінностями. Таємний відділ. Архівні документи. Таємна, цілком таємна. Це докази до того, що воно незаконно там зберігається. Спершу перо Хмельницького потрапило до Києво-Печерської лаври. Через криміногенну ситуацію в Києві керівництво заповідника передає його до контори Держбанку. Просто тому, що там були сейфи. На тимчасове збереження. На тимчасове збереження. А до якого банку? Київська контора була філією радянського Держбанку. І воно мало звітувати перед Москвою, що вони отримували. Мабуть, вони, коли прозвітували, якась команда не дійшла з Москви, можливо, і телефон. Все. Київська контора Держбанку відправила Держхран. Ці речі. Останній доказ незаконного переміщення – запит із Московського державного історичного музею до Гохрану з вимогою передати гетьманське перо до їхньої експозиції. Коли я був у відрядженні в Москві, я побачив, що це наші речі. А там вони вже як звучали просто, як їхні. Ну, а що сьогодні дають нам ці документи? І вони нам дають право звертатися і вимагати повернення цих цінностей від Росії. Отже, всі зусилля немарні. І те, що ми дізналися впродовж розслідування, дасть нам шанс повернути втрачені реліквії та відновити стерту історію. Окремі уривки вже починають складатися в єдину картину. Кирило Розумовський шукав булаву Хмельницького – реліквію, яка мала згуртувати людей для повстання. Він розгадав одну з головних таємниць – переіславських статей, ланцюга, на якому тримали Україну, не існує. За сміливість боротися, побратими останнього гетьмана забальзумували його серце як символ нації, що прагне свободи. Його внесок за невеликий період правління у 14 років величезний. Він зробив дуже багато, щоб відновити суверенітет і незалежність країни. Історію героїв та реліквій було геть викорчувано. А на випаленому ґрунті засіяли іншу правду, яка проросла аркою дружби народів у підсвідомість мільйонів людей. Для історика має значення конкретний документ. Було це чи не було, були підписи чи не було. А для ідеології має значення психологія впливу. З любої уяви можна зробити реальність. Потрібно лише тиражувати його в уяві всього населення. Це схоже на гіпноз.
У 1954-му в одну мить 300-річчя воз'єднання України та Росії стало наймасштабнішим святом в СРСР. Делегація братів російського народу. Навіки разом. Помпезні церемонії відбулися в 15 республіках. Люди, які витанцьовували на вулицях, навіть не здогадувалися. Їхні емоції та відчуття – результат дій конкретних інструкцій. Відомий психіатр і доктор медичних наук Олег Чабан пояснює, як це працювало. Як яскраво подавалося це святкування того, чого не було. Перший крок – те, що ми бачимо – символи. От гляньте, 1654-1954. Центр, звичайно, це Росія, це Кремль, це Москва і, відповідно, наш Богдан, який, звичайно ж, показує головою на Росію. Перш за все, це було масово. Другий крок – те, що ми чуємо – слогани. Всюди оця фраза «Навіки разом», що тут, що там, і символи однакові. Слоган повинен бути чіткий, який дуже легко запам'ятовується. Ну, що таке? Два слова. «Навіки разом», «Навіки разом», «Навіки разом». Звичайно, чим коротший слоган, тим більш легше це запам'ятовується. Крок третій – вимкнути критичне мислення. Додати до міфу кілька правдивих фактів. Вірна одежа зображена? Так. Чобітки такі були? Це все вірно зображено? Вірно. Тут все вірно? Вірно. То чому ви сумніваєтеся? Навіки разом. Четверте – індивідуальний підхід. Від дитини в садочку до бабусі на кухні. Від простого робітника до академіка. Ніхто не має залишитися без уваги. Тут якраз іде мова про виробництво та постановку торговельним організаціям промислових і продовольчих товарів у спеціальному ювілейному оформленні до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Що як повинні випускати? Їх виконували чітко, зрозуміло і до кінця, і не дай Бог, хтось не виконав, тому що ці речі дуже жорстко контролювалися. Угода, доберіться до... Да, ці додатки просто вражають. Ця постанова була під грифом «Цілком таємно». Усі речі, які щодня оточують нас, усе, що ми одягаємо, використовуємо в побуті, купуємо своїм дітям – усе це мало бути під обгорткою міфу. А як 300-річчя воз'єднання вкласти в кондитерські товари? Ну, а ось є кондитерські вироби, леденцева карамель, коробочки по 120 грам, 400 тисяч коробок. Скажіть мені, хоч хто-небудь в селі викидав жестяночку-коробочку? Ніколи. Ну, тому що вона правда була і завжди. Тобто сама коробочка своєю ідеєю, з намальованим Богданом, словами об'єднання, завжди, назавжди залишалася в сім'ї. П'ятий крок, найбільш цинічний – втручання в інтимне життя. Жінка чи дівчина, яка купляє у магазині інтимну річ, те, що буде біля тіла, те, що буде вночі з нею, на ній символи. 300 років разом, Богдан Хмельницький і так далі. Вона бере інтимну річ, наближаючи, ну, грубо кажучи, до свого серця. Цей вплив на свідомість був настільки ефективним, що навіть сьогодні, через кілька поколінь, бацила навіки разом і досі інфікує мільйони людей. Важливість фактів і документів, які ми зібрали впродовж зйомок, вивела наше розслідування за межі пізнавальної документальної стрічки. Ми хочемо передати всі докази в руки держави та зустрічаємося з міністром культури Євгеном Нищуком. Доброго дня, дуже приємно. Дякую. Уряд має повноваження вирішувати це питання на міждержавному рівні. Найважливіше, що в цих документах речі пов'язані з нашими гетьманами. Там. Важливість не у матеріальній цінності артефактів. Вони мають не лише символічний зміст, а й дуже практичний. Такі реліквії, як міст, що поєднує нашу історію з нашим сьогоденням, постійно нагадуючи про ідентичність. Цьогоріч носив Богдан Хмельницький. Це дуже важливий артефакт для нашої історії. І в нас є беззаперечні докази, що він знаходиться в Росії, і що він був переміщений туди незаконно. Якимись таємними шляхами через держбанки, через сховища ці речі вилучаються і не декларуються вже, що речі вилучаються. Хитра і така досить тонка політика. Я дуже дякую всій команді, і пану Грегору, як історику.
Я думаю, що з цими матеріалами ми можемо створити окрему робочу групу. Ми зможемо чи через угоди, чи через суди, але відстоювати право на повернення цих, зокрема, цих цінностей. Ситуація так виглядає, що саме з Російською Федерацією це судові процеси. Перший крок зроблено. За багато десятиліть у нас з'явився реальний шанс вирвати історію з чужих рук, які перетворили епохи, події, імена, все, що сформувало нас, на безликі інвентарні номери в таємних сховищах. Для тих, хто ніколи не знав свободи, серце останнього козацького гетьмана – лише ще один захоплений артефакт. Це моя особиста історія, але водночас історія усієї країни. Ми мусимо пам'ятати, хто ми є, розуміти, заради чого ми тут і куди тримаємо шлях. Скарби нації мають повернутися додому і стати підґрунтям нашої нової історії. Без міфів і брехні. Історії про Україну. Козацтво – це найвигідніша точка опори. Для того, щоб, спершись на нього, взявши від нього все, що треба, піднятися.